Звичайно, емоції негативні, бо ми програли і, скажімо так, не дуже по грі. Але також треба робити висновки. Своя ж помилка, пропускаємо гол. У нас є декілька стовідсоткових моментів, які ми не використовуємо. Треба працювати над своєю грою в першу чергу, прогресувати, ну і робити висновки так само, те, що я казав перед цим, шукати нових якихось талантів, яких ми тут також побачили, ну і так само пробувати покращувати саме нашу гру. Як ми налаштовували хлопців, що так, звичайно, результат, звичайно, це дуже важливо і приємно вигравати турніри такої якості, але в першу чергу треба відштовхуватись від своєї гри. Ми не готуємо вікові категорії хлопців для того, щоб вигравати турніри і навіть чемпіонат України по своєму віку. Ми готуємо хлопців для першої команди, для U19. І це першочергова задача. Тому в першу чергу ставимо на перше місце – це якість гри, те, як хлопці виконують те, що їм кажуть на футбольному полі, проявляють свої найкращі якості. Сьогодні дещо вдалося, але були помилки в обороні, те, над чим треба працювати, і, я ж кажу, робити висновки. Приїдемо в Київ, подумаємо і будемо рухатися далі. На вашу думку, не вистачило саме те, що ви сказали, реалізації моментів і надійної гри в обороні? Ну, звичайно, якщо в суперника один момент за всю гру, і вони його забивають, а в нас є там 3-4 нагоди, які можна використати, і не вистачає десь майстерності, десь прийняття правильного рішення, то звичайно, що, напевно, в цьому і є проблема, в тому, що не реалізували свої моменти. Те, що, звичайно, в обороні, як би ти не грав, все одно якісь помилки стаються, це футбол, це нормально. Але я ж кажу, треба реалізовувати свої моменти в атаці. Протягом турніру всі матчі якось змінили свою думку і тренерський штаб про якихось гравців. Хтось показав себе краще, ніж очікували, хтось може гірше? Зараз так казати трохи зарано. Я ж кажу, ми приїдемо, подивимося, подумаємо і будемо вже приймати рішення на місці, скажімо так. Кажу, нам ще треба доволі багато попрацювати над цим віком і в тому числі із-за того, що в нас війна, із-за того, що діти поїхали. Ну, це нічого не поробиш. Дивилися ж інші матчі. Є люди, які можуть поповнити, і чи буде це ж над цим робота так? Так, є в нас, є наміри, скажімо так. Ми слідкували на цьому турнірі, і я, і тренери, і селекціонер наш приїхав. Ми слідкували за хлопцями, так, у нас є на олівці, скажімо так, декілька хлопців. Я думаю, що ми їх запросимо на перегляд, і якщо все добре, то візьмемо нашу академію. Загалом підсумок турніру, якщо не брати там перше місце, все вдалося, все, що задумали, все вдалося? Якщо не брати результат, звичайно, я не думаю, що... Так, звичайно, я ж кажу, що на кожен турнір, куди приїздить «Динамо Київ», і це нормально, і це повинно бути. Бо ми виховуємо переможців, і вони повинні хотіти завжди перемагати, це нормально. І так само я стояв біля бровки поля, і так само я переймався за результати, я хотів, щоб ми перемогли. Але це не той... Це не те, що нам потрібно в першу чергу. Потрібно підготувати гравців для першої команди. Це над чим ми працюємо. І в цьому плані ми подивилися, побачили, в якому стані знаходяться наші гравці порівняно з іншими командами. Ось і отримали інформацію. І так само подивилися гравців з інших команд, що також дало нам інформацію, і, можливо, ми когось запросимо. Сподіваюся, все буде в цьому плані добре. І будемо рухатися далі. З власного досвіду грати в 15 років, скільки потім заграло взагалі в футбол, не кажучи про «Динамо», і чи є що сказати цим молодим футболістам? Ну, можливо, це не історія успіху, що треба робити, а що не треба робити, щоб заграти в футбол? Ну,
в цьому віці, я думаю, що і вони це розуміють, це неодноразово їм казали. Треба зосередитися на футболі, працювати якомога більше. Навіть футболістів-професіоналів є якісь пробіли там техніці, тактичній підготовці. Ну, в першу чергу вони можуть постійно працювати саме над цими аспектами, навіть самостійно, навіть просити там тренерів і таке інше. Розвиватися, треба постійно розвиватися. Нікуди не дінешся, якщо ти хочеш заграти в першій команді. Навіть беручи там наш вік, який в нас був дуже сильний, і нам не було там рівних в Україні навіть близько, і все одно так, нас багато, нас більше ніж 50% заграло в чемпіонаті України, саме в вищій лізі тоді ще. Але навіть беручи, я ж кажу, коли ми були на голову всіх сильніше, а тут, тобто, суперництво, прогрес, постійно не зупинятися, прогресувати, працювати над своїми моментами, які там проблемні і таке інше. Їх достатньо у всіх, тому треба працювати, працювати і працювати.